Ефір 9 каналу продовжує актуальне інтерв'ю. Найближчі днів 50. Топова тема – це місцеві вибори. Кампанія почалася 5 вересня, фінал – 25 жовтня. Цього року будемо обирати за новим виборчим кодексом. Він спирається вже на нову територіальну основу України. Під час виборів буде врахований кількісний аспект. Залежно від кількості виборців у громаді, виборчий процес матиме особливості. Сьогодні мій співрозмовник – Вадим Головченко, координатор громадянської мережі «Опора» зі спостереження за виборами у Дніпропетровській області. Доброго вечора нашому гостю. Вітаю. Мені здається, що минулого разу це були президентські вибори, якщо я не помиляюся. Я розпочинала нашу розмову тим самим питанням, що ці вибори здаються найбруднішими за прогнозами, будуть. Чи це вже традиція? В нас ці вибори, мабуть, кожні най-най-най у гіршу сторону. Ну, я вам скажу, за всю історію незалежності України це будуть найтяжчі вибори, так би я охарактеризував. Є чотири параметри, чому я так говорю. Перше – це, передусім, нове виборче законодавство, яке дуже запізно прийнято Верховною Радою, і внесені зміни, так би конкретизував би. Другий етап – це запізня адміністративна реформа. Якщо вийти на вулиці міста, навіть Дніпра, запитати, до якого району місто Дніпро відноситься і відповідності там, поділу адміністративних, чи вони більшість скажуть, що це місце обласного підпорядкування. Зараз, відповідно до реформи, це вже немає, відсутні. Раніше, да. Зараз ще третє питання – це вперше в світі ми стикнулися з COVID-19. Це теж виклик є в плані організації, як для центральної виборчої комісії, для територіальних виборчих комісій, в тому числі для органів місцевого самоврядування, і в тому числі для партій, які подають туди представників, членів дільничих виборчих комісій, які будуть організовувати. Хто що повинен забезпечити безпеку під час карантину і пандемії в виборчому процесі дня голосування? Це певні великі ризики. І четвертий, найголовний. В наша область... Найбільша кількість виборців в межах регіонів України і найбільший являється донор державного бюджету України. І місцеві вибори, всі місцеві бізнес-еліти будуть зацікавлені потрапити до місцевих органів самоврядування, щоб впливати на місцеві бюджети, на їх виконання, на їх розподіл фінансових потоків. І буде дуже запекла боротьба. Це нам показали перші об'єднані вибори в об'єднаних територіальних громадах там 16, 17, 18 років. При тому, що раніше місцеві вибори не мали такого значення для самих виборців. Навіть якщо ми проаналізуємо вибори місцеві 2015 року, явка складала в сільській місцевості переважно там 30%, 35%, в містах в кращому випадку 40% було. А то вже в об'єднаних громадах, коли були перші вибори, вже сягала явка 68%, а в деяких навіть до 80%. Це вже про певні зацікавленість місцевих еліт говорить. Тобто, думаєте, цього разу буде висока да, явка? Навіть оцінимо, ну, заявку я зараз не готовий через пандемію, так. Але зацікавленість, напруженість боротьби – це буде. Тобто, я відношу це питання безпеки. Передусім, якщо ми беремо що другорядна вроді громада в 2017 році з Зацівсько-Синельниківського району, але під час підрахунку відбувся напад на виборчу дільницю, яка добре охоронялася поліцією, то зараз таких випадків, я б сказав, треба упередити. І таких виборів одночасно у нас проходив 86 громад. Угу. Крім цього, в нас вибори до 7 районних рад, до обласної ради. І тут важливо, як кажуть, працювати на випередження. І головне, щоб суб'єкти виборчого процесу дотримували законодавства і чистоти відкритості виборчого безпеку. Процесу. Безпеку. Так, ви сказали про нове законодавство. Давайте в двох словах, що нового, щоб люди зрозуміли, що нового цього разу у законодавстві і що треба розуміти виборцям. Ну, по-перше, у нас дуже понизився рівень партизації громад. Якщо раніше ми такі міста великі, понад 90 тисяч, Павлоград, Нікополь, Кривий Ріг, Кам'янське, Дніпро голосували на виборах до місцевих рад за партії, то зараз, відповідно, будуть голосувати всі громади з кількістю виборців понад 10 тисяч виборців за партію. Там неможливо, може бути... Якщо менше, то ні. Якщо менше 10 тисяч, то залишається... Вони голосують за кандидатів висунути або від партії, або висунути самовисуванцями.
А якщо громади понад 10 тисяч, то ми голосуємо, якщо до ради місцевої, за партію вибираємо. Необхідно, по-перше, новий бюлетень буде формату. Необхідно вибрати спочатку партію, з якого вони хочуть підтримати, а потім із цього переліку кандидата від цієї партії, які будуть балотуватись по цьому територіальному виборчому округу, і вказати його номер, який буде вказаний в бюлетні, да? Там третій, четвертий, п'ятий чи дванадцятий. Я правильно розумію, якщо обираєш одну партію, то кандидати також теж мають бути з тієї партії. І в тому ж рядку необхідно зробити відповідну відміточку, поставити крім галочки напроти партії ще й цифру. Я б ще акцентував, якщо вже виборець розгубився, то йому головне хоча б вибрати партію, за яку він хоче підтримати. І вже, відповідно, поданого списку буде пізніше розподілений рейтинг голосування, якщо партія подолає 5-відсотковий прохідний бар'єр на місцевих виборах. Це певний партизація місцевих громад критично висловилася як партії, оскільки вони не готові були сприйняти їх. Не наскільки розгалужена є мережа представництв політичних партій в нас в Україні. Крім цього, і місцеві депутати, які мають бажання знову приймати участь, вони теж сприймаються дуже критично, бо оскільки в суспільстві є велика недовіра до політичних сил, і вони намагалися бути самовисуванцями, але оскільки законодавчі норми вже їм, якщо вони хочуть бути кандидати, вони повинні бути висунуті від тої чи іншої політичної сили. І вони, відповідно, не хочуть нести політичну ще відповідальність за ту чи іншу партію. Але я буває, думаю, такий кандидат подобається, партія ні. Так, вибору. Я б на це дивився більш позитивніше все-таки. Якщо не на ці вибори, то на майбутньому це все-таки повинно відіграти таку важливу роль. Яку? З якою метою зробили такі зміни у законодавстві? Чому цей процес дивіться, розпочався? Я б це поставив би більш на взаємодію. Бо коли я об'їжджав, розмовляв з місцевими депутатами нині діючих скликань, вони говорять, часто вони стикаються з проблемами, наприклад, взаємодії. Наприклад, якщо він депутат сільської ради, він хоче отримати субвенцію на підтримку інфраструктурних проєктів з району чи там з області, він не отримає таку підтримку, немає взаємодії з депутатами або з депутатом Верховної Ради, бо він є самовисуванцем, не представлений жодної з політичних сил, йому нема сприяння в цьому. То в даному випадку вже, я сподіваюся, буде якесь маленьке взаємодія між депутатськими вертикалями політичних сил. І вже партії, які в Верховній Раді, в разі потрапляння їх представників на місцеві, вони все-таки будуть відчувати в тому числі загальні проблеми, не тільки їхнє бачення в Києві, а як і на місцях відбувається. Вони будуть більш більш прислухатися, бо якщо буде активна політична сила на місцях, і все-таки з певних економічних питань буде дергати, взаємодіяти політичні сили, які представлені в Верховній Раді, в уряді, буде більш чіткіше взаємодія і будуть чіткіше розуміти проблеми регіонів. Розпочався вже виборчий процес. Охарактеризуйте ту стадію виборчого процесу, яка є зараз, на сьогодні. Тільки розпочався виборчий процес нещодавно, 5 вересня. Уже відповідності відразу ж у нас в області, в Дніпропетровській, сформовано до цього, до виборчого процесу, 112 виборчих територіальних виборчих комісій, з них одна обласна, 7 районних, 20 міських і 66 сільських та селищних виборчих комісій, які, в свою чергу, під час початку виборчого процесу сформували територіальні виборчі округи, по яких відбудуться вибори. Це відповідна нова система, яка передбачена новим законодавством, виборчим кодексом. Але тут ми вже зразу ж побачили певні проблеми. Оскільки більшість членів виборчої комісії, вони мали попередній досвід. В попередніх виборах президентських, Верховна Рада. І вони, не читаючи нині діюче законодавство, ново прийняте, вони по старій пам'яті, вони вважали, що вони правильно приймають. І вони, наприклад, поутворювали там одномандатні виборчі округи, там в них, наприклад, 22 депутатських мандата повинні бути під час виборчої кампанії, обратися 22 депутати. Вони, відповідно, 22 виборчих округи і створюють громада до 10 тисяч виборців. А законодавство говорить, що в відповідності таких округів може бути від 6 до 7 виборчих, до 8 виборчих округів. І це відбулось певні порушення.
відповідно, їм прийшлося приймати знову якісь рішення. Ну, їх виправляють зараз. Так, але є куча моментів, які порушення процедурні. Ще вони не носять там характеру там адміністративних або кримінальних справ, але таких процедурних моментів дуже велика кількість. Переважно під час, так само вони траплялися під час формування сільських та селищних комісій, жеребкування. Бо, наприклад, члени комісії, не вчитуючись закони, наприклад, не було на засідах відповідно кворуму мінімально необхідного, а вони складали присягу. Ну, такі моменти дуже часто траплялися, порушення. А от зараз вже є дуже багато негативу у ЗМІ щодо членів ТВК. Ну, пишуть таке, що там той купив тих членів, той того члена ТВК купив, той навіть голову. Що це таке взагалі? Поясніть. А виборцям, нашим глядачам, як, що це за люди, які сидітимуть там на дільниці, коли ми приходимо голосувати, від кого вони і як їх можна купити? Ну, по-перше, якщо ми беремо виборчу дільницю, то вони ще попереду, вони ще не сформовані, вони будуть пізніше, в нас буде в нашій області близько 1700 виборчих дільниць сформовано, виборчих комісій, і це будуть формувати місцеві сільські, селищні та міські виборчі комісії. Якщо брати представництво сільських, селищних та міських виборчих комісій, ну тут би в нас немає доказів, там хто кого купив чи хто кого представляє. Ну, хто представляє якусь партію. Але є певні в нас зацікавлені спостереження з приводу, що політичні партії ідеологічно вони мають розбіжності, і в Верховній Раді вони в різних, як би сказати, лагерях, хтось провладний, хтось знаходиться в опозиції, хтось процентристський більш погляди має, то під час засідань комісії ми спостерігаємо зовсім інші фактори, де зовсім протилежні партії взаємодіють з тих чи інших питань. І тут вже якби виникає запитання, як відбувається це на місцях. І за яких питань? Що це впливає? На результати? На результати це не впливає. Це на організацію виборчого процесу впливає, на прийняті рішення впливає комісією. Ну, а так, головне, як кажуть виборцям, зробити свій вибір і вірити, що вони це зроблять самі. Чи є висуванці на певні посади, особливо на посади міських голів, вже на сьогодні? Тому що ми з вами розмовляли. Мене, наприклад, питають, за кого голосувати. Я відповідаю, ще нема переліку кандидатів, як можна визначитися. І ми навіть не знаємо, борди вже є, борди з іменами партій, а самих кандидатів вони ще не висунули. Є вже офіційні висуванці? Ну, відповідно до діючого законодавства, у нас повинні пройти висування кандидатів. По-перше, партії повідомити до Центральної виборчої комісії, що вони будуть приймати участь в місцевих виборах. Відповідно, той перелік партій має право потім приймати на своїх конференціях міських, районних, обласних конференціях висувати кандидати в відповідні ради. На ці висування будуть проходити не раніше, як за 40 днів до дня виборів, і не пізніше, як за 30 днів до дня виборів. Ще ці дати не наступили, це буде, відповідно, почнеться з 15 вересня. А ми будемо слідкувати, наскільки партії будуть для журналістів, для громадських активістів відкриті, публічні, для тих же членів територіальних виборчих комісій, скільки це буде прозоро. Ми будемо зацікавлені побувати, в тому числі в якості, там, наскільки дотримується процедура, відбувається демократичне висування кандидатів. Нам стане цікаво. І ми будемо це оприлюднювати в засобах масової інформації, відповідно, наші думки в рамках дотримання виборчого законодавства. Тобто ще жоден ніхто не став суб'єктом виборчого процесу. Хоча ми дійсно спостерігаємо зараз, наша область дуже інтенсивно війшла в виборчий процес, передчасно виборчою агітацією, передусім це політичні партії, вони представлені дуже сильно в сегменті зовнішньої реклами на великих носіях. Це не є порушенням, так? Це не порушення законодавства про право вибору, а це, скоріше, порушення стандартів. Бо передчасна агітація, відповідно, вона є всі ознаки політичної реклами, яка спонукає виборців підтримати того чи іншого кандидата.
І вона профінансована не з виборчого фонду, оскільки ще не є кандидати, ще не відкриті ці виборчі фонди. Відповідно, не все так прозоро і чесно. А яка різниця? Нерівні умови до тих, хто дотримується цієї етики і стандартів виборчого процесу, які будуть пізніше висунуті і будуть профінансовані їхня політична агітаційна реклама з виборчого фонду. Ну, можна казати, що це використання, наприклад, там, де це провладні партії, що це там адмінресурс? Ні, це зовсім інше. Це передчасна виборча активність, це те, що зараз от присутність їхніх. То, що є вже партія, наприклад. Ну, ми можемо констатувати, назвати певні навіть партії, які проявляють зараз активність. Це передусім це опозиційна платформа «За життя», це партія «Позиція», це «Європейська солідарність», громадська сила, блок «Вілкула», «Українська перспектива», в Кам'янську проявляє активність партія «Бжола». Ще в Кривому Розі доповнюється активністю Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і «Сила людей». Тобто це практично певний перелік. Хоча нещодавно доповнилися по місту Дніпро борди, ми зустріли Національного корпусу України, партія «Наш край». Тобто це їхня присутність. Є певна активність вулична, це агітаційні намети. Їх трішки менше, там переважно це десь три партії приймають в цьому сегменті. Розповсюдження відбувається, там і опитування, розповсюдження газет, їхніх листівок. Крім цього, я вже зустрічав навіть в себе в почтовому ящику, скринці, три партії, які кандидати потенційні, які вже або замовлені матеріали з газет і викуплені тиражі розповсюджувалися, або партійні їхні були рознос по скриньках почтових. Люди відзначають у багатьох містах підвищення такої будівельної активності, такі роботи по місту, по вулицях, там по садках. Це є ознакою виборчого процесу, старту виборчого процесу? Я б це констатував. Це останні, якщо ми прослідкуємо останні три місяці, в більшості громад Дніпропетровської області відбувається певне пожвавлення інфраструктурних проєктів. І дуже великими темпами, це майже, як кажуть, п'ятирічку за три місяці проходять. Так. Якщо б ми так всі 5 років проходили, нас би були певні результати в місті. Місто вже було б схоже, там, мабуть, там, на Лос-Анджелес чи на якесь інше добре, гарне місто. Але суть, що це один із важливих моментів. І тут важливо, як ви сказали, передусім адмінресурс. Не варто використовувати ці надбання, бюджетні кошти платників податків, які сплачували, в власних цілях і власних досягненнях. Переважно це представників голов громад або діючих депутатів, які відносяться до там, місцевих радах, до більшості. Ми зараз бачимо певну фіксуємо активність і звітування місцевих голів громад, і відбувається також звітування депутатів місцевих, намагаються пояснити певні досягнення на місцях, що це завдяки їм, але це в більшості випадків це використання місцевих бюджетних програм або там депутатських фондів для вирішення тої чи іншої проблеми на території. Ну, діючим легше. Не в рівних умовах. То ми за що говоримо? Є якісь моменти, які не порушують, але порушують стандарти законодавства. Тобто тут би варто депутат, і це ж не перші вибори, це незалежно. Це так само має відношення до президентських виборів, до виборів Верховної Ради, до місцевих. Тут варто просто передбачити депутатам Верховної Ради певний момент тиші, да? В тому числі політичної реклами присутності, хоча б за місяць до виборів. Початку виборчого процесу мається на увазі, щоб всі виборці зуміли, якби побачити уже з початком виборчого процесу і оцінити більш чесно, всі в рівних умовах були, і вибрати вже найбільш достойніших. Я б хотів би нагадати, що на місцевих виборах депутати переважно, це якщо не відносяться до керівних посад, вони є волонтерами. І вони не отримують заробітну плату, на відміну від депутатів Верховної Ради. І тут важливо якраз обрати, а хто буде дійсно погодитися на волонтерських засадах, вирішувати ваші проблеми, вашого багатоквартирного будинку, вашої вулиці, там, вашого населеного пункту. Бо скільки виборців, скільки різних поглядів, що необхідно перше робити, що друге і так далі. І тут ви визначите, бо часто будуть зараз, в тому числі з таких міст, як Дніпро, будуть їхати в сільські місцевості, привабливі громади великі, і будуть там балотуватися. І тут буде часто голосування, як за кота в мішку. Так. І виборцям вчасно треба з цим
ознайомитись і дійти більш зважено. Аналізувати, що роблять не тільки там напередодні виборів. Де вони були раніше, від яких партій, що вони зробили. Так. Ну, наприклад, якщо ми можемо проаналізувати, більшість із них, це кандидати, це будуть, які раніше балотувалися. Які раніше, там, ну, наприклад, я пам'ятаю, у 2015 році було дуже розповсюджено маршрутки громадського транспорту за 1 гривню. Так. Тобто вибори закінчилися, і ніхто не бачив більше цих маршруток. Чи вони їздять, ці 5 років проїздили чи ні. А таких випадків зараз нові випадки, тільки вже знову там медичні якісь проекти втілюються, або там якісь інфраструктурні проекти. Тут вже важливо, як кажуть, відібрати правильне зерно. Так. Ви сказали там трохи раніше, ви сказали, що не є порушенням, один факт, не є порушенням законодавства, є порушенням стандартів. Яка різниця? Тобто за порушення стандартів немає відповідальності? Ну, дивіться, якщо не порушено закон, його фактично і немає. Але в розуміннях більшості людей є, ну так, виборчий процес вже розпочався, а тут є чітко в законі 2 норми, які одне одному суперечать, що агітація, які мають ознаки політичної реклами, в тому числі, повинна відбуватись з моменту реєстрації територіальними виборчими комісіями на слідуючий день і закінчується останньою п'ятницею, 24-ї годині. Але інша стаття говорить інше, набувши заборонено, якщо він є суб'єктом виборчого процесу і не відкрив виборчі фонди. Тобто в нас на сьогоднішній день нема жодного суб'єкта виборчого процесу, і відповідно такі колізії, на жаль, трапляються. Угу. Ну, стандарти порушення, це вже такий етичний момент. Да, але вже ми з вами відчуваємо легко порушує. Певне напруження вже відбувається там і брудні технології, і псування майна. Там пошкодження агітаційних наметів, бордів заляпування там фарбами, там напади різні. Ну і відбувається вже певна напружена ситуація, ще коли не маємо жодного кандидату зареєстрованого. У мене ще дуже багато питань, але час завершується. Мені завжди цікаво з вами розмовляти. Я кілька днів завершу таким питанням. Кілька днів тому я читала, що у Києві до адміністративного, мені здається, суду подали позов на відміну взагалі місцевих виборів, тому що рішення про проведення виборів було прийнято там з якимись порушеннями, така мотивація. Чи є загроза зараз, що місцеві вибори з цієї чи інших причин можуть бути взагалі відмінені? Ну, я не готовий це коментувати, це давайте дочекаємося все-таки рішення суду, але протиріччя певних фактів, да, були на всьому протязі підготовки до виборчого процесу. Це, наприклад, постає питання при зміні Центральної виборчої комісії, яка один раз і зараз знов постає це питання в верхах Центральної влади України. Другий момент – це адміністративна реформа. Ми навіть по Дніпропетровській області бачимо ситуацію, коли громади, які добровільно об'єдналися за певне законодавство, зараз їх знов сили приєднали до більш спроможних громад. І чи спроможні, це ще питання постає. І тут виходить, що ми нещодавно організували вибори там, і вони вже вроді сформували ці громади, а тут знов їх Київ по-новому переформатував відповідно до перспективного плану. Це наскільки довіряють центральні органи влади місцевим думки місцевих громад, постає питання. Ну, а оцінювати ситуацію, це вже більше до рішень суду я б не брався. Угу. Давайте дочекаємося. Наприклад, ситуація з ковідом може стати причиною там відміни чи переносу дати причиною вибору. Може стати, але законодавством вона не передбачена, я зразу вам говорю. Ну і ковід також ніхто не передбачає. Так, тут уже я б відніс би це до питання більш до органів центральної влади, а я б, ну, навіть при складності цієї ситуації і розумію наслідки цього, я все-таки, бо це буде подразником для громадян, для місцевих громад, я б все-таки це не робив, да, не робив би. Це, можливо, якісь інші рішення приймав би в плані забезпечити там виборчі дільниці необхідними санітарними нормами, угу, там членів комісії. В такому плані, якби намагалися покращити, це було б правильніше. Так, ну на сьогодні ставимо крапку. Дякую вам. Я думаю, що ближче до виборів будемо зустрічатися і обговорювати. З задоволенням. І ще раз дякую нашому гостю. Вадим Головченко, координатор громадянської мережі «Опора» зі спостереження за виборами у Дніпропетровській області, був гостем студії. Говорили про старт виборчої кампанії цьогорічної. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі.